Поки в кінці лютого українську столицю щедро замело снігом і дороги міста вщент потопали в заторах, велочумаки зовсім не сиділи склавши руки і, тимчасово залишивши в непогоду своїх вірних залізних коней по домівках, вирушили по справах. Пощадливо ставлячись до дорогоцінного часу на підготовку велопробігу в США та Канаду, якого залишилось вже й не так багато, не гаючи ні дня, ні хвилини, вони віддали перевагу не особистим авто, а громадському транспорту Києва. Чумаків не спинити навіть снігом. А тим часом на них вже чекало громадське телебачення. Познайомивши групу громадського з позаминулорічним велопробігом українців в Європі та чумацьким ютуб-каналом, веломандрівники обговорили формат майбутньої співпраці. Це і спорядження для зйомки та монтажу, які велосипедисти візьмуть разом із собою в чумацький обоз, і вимоги до візнятого матеріалу, зв'язок тощо. Але це лише частина буденних справ велочумацького гурту на шляху до мети. Чумацька ватага вирішила, що в хід підуть не тільки екшен та відеокамери, а вже навіть дістали дрон для повітряної зйомки. Коли ми були на громадському, а Київ засипало снігом, решта дуже активних чумаків крутила педалі велостанків, не припиняючи ні на один день тренувань. Бо зима зимою, а технічний заїзд велочумаків разом із спеціалістами громадського для відпрацювання операторської роботи вже зовсім скоро. А окремі представники команди взагалі не можуть уявити зимовий день без велосипеду.